Починаємо урочистості з нагоди завершення першого відкритого фестивалю учнівської молоді стежками Тараса Боровця. Слово для нагородження надається першому заступнику міського голови Олександру Ніколайчуку. Вітаю вас, нащадки славетного отамана Тараса Бульбоборовця! Слава! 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 Хочу привітати вас з завершенням вдалого першого фестивалю. Хочу подякувати кожному з вас за активну участь, за волю до перемоги. Хочу подякувати і відзначити кожного педагога, який долучився до проведення даного фестивалю, а так і був протягом 3 днів та 2 ночей разом зі своїми дітьми. Хочу окремо подякувати Олевській міській раді та відділу освіти Олевської міської ради, які долучилися до організації та протягом всього часу організації під час проведення були поруч. Хочу подякувати нашим надійним партнерам, які були разом з нами. І щиро вірю, що після вдалого нашого початку ми запровадимо всеукраїнський молодіжний фестиваль стежками Бульби Боровця щорічним, правда? А тепер до нагородження і відзначення